Серед найвидатніших митців 18 століття немає скульптора більш загадкового, аніж Йоанн Георг Пінзель. Де він народився? Якою він був людиною? Як жив? Ми достеменно не знаємо, чи правильно ми вимовляємо його ім'я, проте знаємо, напевне, він був українським. Працював у Львові та Бучачі. Був зачинателем Львівської школи скульпторів, оздобив своїми шедеврами із дерева липи багато церков та храмів по всій Західній Україні. Геній Івана Пінзеля, українського Мікеланджело, оцінили не лише його дослідники та поціновувачі в Україні, а й світова спільнота. Зусиллями тернопільських меценатів та колекціонерів подружжя Демкурів роботи Пінзеля кілька років тому побачив увесь світ. Його твори експонували в Луврі, і виставку під назвою «Українське бароко» за 3 місяці відвідали понад 1 мільйон людей. Знайомство чернівчан із українським Мікеланджело провів меценат Тарас Демкура. Він організував вже понад 60 презентацій по Україні та світові, адже вважає Пінзеля флагманом української культурної дипломатії. Це є наша місія – популяризувати нашу українську культуру, щоб європейці знали, що ми є багата, самодостаточна нація, яка з великою, багатотисячною і культурною спадщиною, що ми йдемо в Європу не з протягнутою рукою і просимо гроші, а навпаки, ми йдемо дійсно як самодостаточна, гідний член європейської спільноти. Більше того, цей проект потрібен і тим, які сьогодні на Сході, хлопцям, які сьогодні стоять на передовій, і їхні діти сьогодні є на презентації, їхні дружини є сьогодні на презентації, тому що дійсно ми маємо показати тут в тилу. Це наша робота в тилу, що ми дійсно боремося за те, щоб Україна відбулася як держава. Мистецьку підтримку підприємцеві у Чернівцях запропонувала пані Галина Матвіїшин. Саме вона і запросила його із презентацією до Червоної зали Чернівецького національного університету. У Львові був форум. Я була на презентації книги Пінзеля, Тайна Пінзеля. Дивилася фільм, пішла до пана Тараса Демкури. І просто сказала, вибачте, будь ласка, я завжди підходжу на презентаціях і прошу, щоб подарували книжку для бібліотеки. А вас я прошу приїхати в Чернівці, зробити презентацію і урочисто вручити видання альбому Пінзеля бібліотека. Ну і він це зробив. Проект «Під зорею Пінзеля» передбачає співпрацю та об'єднання митців, мистецтвознавців та музейних робітників з усієї України для спільної роботи над популяризацією української культури. Адже нам є чим пишатися. Дуже приємно, що нас згадують за кордонами нашої країни, таких видатних людей, як Пінзеля, тим паче у Луврі, з такими видатними роботами, як Леонардо да Вінчі, Моноліза і так далі. Це надзвичайно приємно, що нашу країну прославляють наші люди. Українське мистецтво воно не є настільки багатим, скажімо, як італійське чи якесь інше. От. І тому дуже добре, коли те небагато що нам залишилося, воно зберігається. Звісно, прикро, що багато робіт було втрачено, і приємно, що збереглося таке надбання.